Ну а ми рухаємося далі. Наша наступна тема. У ДСНС попередили про високий рівень пожежної небезпеки. З нами на зв'язку Сергій Решетняк, начальник відділу агітаційної роботи головного управління ДСНС України в Одеській області. Доброго дня. Доброго дня. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про ситуацію з пожежами. Яка зараз у нас в Одеській області? Літо, тепла погода набирає обертів, це дуже приємно. Особливо це приємно, що співпадає з Великоднем, травневими святами, що дозволяє людям приємно і корисно відпочивати. Рятувальники перебувають в постійній готовності до виконання завдань за призначенням. І головна зараз небезпека – це підвищення, це пожежонебезпечний період, який склався на теперішній час. На теперішній час переважна більшість областей України перебуває в високому надзвичайному рівні пожежної небезпеки, у тому числі Одеська область. Вітер, суха погода – призводить до виникнення пожеж у навколишньому середовищі в екосистемах. В Україні на сьогодні вже сталося близько 9 тисяч займань на відкритих територіях. У тому числі з початку року понад 200 займань таких відбулось на відкритих територіях Одещини. Постраждало 87 гектарів навколишнього середовища. Потрібно сказати, що основна причина цих займань – це безвідповідальність людей. Це людська недбалість. Це непогашений окурок чи сірник, який може привести до такої пожежі. Ми повинні пам'ятати уроки минулого року, коли рятувальники ДСНС залучали до ліквідації великих пожеж у Чорнобильській зоні, у тому числі рятувальники Одещини, та лісові пожежі на Луганщині, Херсонщині, які відбулись. І нам потрібно все робити, щоб такого лиха не повторилось на території Одещини цього весняного літнього періоду. Що просять рятувальники від земляків? Перш за все, дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки, перебуваючи на відкритих територіях. Будь ласка, не розводьте відкритий вогонь біля лісових зон, полях, в лісопаркових зонах. Не залишайте недопалки, сірники на сухій підстілці. Коли ви відпочиваєте на природі, не забувайте ретельно загасити багаття, яке ви розводите. Особливо не рекомендується, недопустимо розводити багаття при поривах вітру і у лісових зонах. І допомагайте нам в плані роз'яснення роботи з людьми. Доводьте до своїх знайомих, близьких, що маленький сірник може привести до великої пожежі, яка призведе до дуже великої шкоди для навколишнього середовища, а можливо і для житла і здоров'я людей. Дякую вам, пане Сергію, за те, що були з нами на зв'язку. Я хочу нагадати, що з нами був Сергій Решетняк, начальник відділу агітаційної роботи головного управління ДСНС України в Одеській області. Говорили про те, що у державній службі з надзвичайних ситуацій попередили про високий рівень пожежної небезпеки. Його очікують у 14 областях України. Так, надзвичайний рівень пожежної небезпеки переважуватиме у більшість районів Одеської та Миколаївської області. Надзвичайна пожежна небезпека – загрозливе поєднання високої температури повітря та сухої погоди. Громадянам рекомендують проявляти максимальну обережність при перебуванні у зоні дії погодних явищ.